У селі Новицьке на Ужгородщині працює єдина на Закарпатті ферма «Милосердя» – «Мерсі Фарм». Це соціальне підприємство або бізнес, прибутки від якого скеровані на добрі справи. Створене у співпраці Закарпатського обласного благодійного фонду «Дім Милосердя» з норвезькими донорами і гуманітарною організацією КПК «Україна». Проект «Мерсі Фарм» – це один з проєктів «Дому Милосердя». Вже більше 20 років ми співпрацюємо з норвежцями, благодійники з Норвегії. І близько 6 років тому ми розпочали цей проєкт «Мерсі Фарм». Мета його – це те, що ми називаємо соціальний бізнес, соціальне підприємництво. Тобто всі кошти, все, що заробляється, прибутки, повинні бути скеровані на благодійництво, на допомогу людям. Початок всьому був «Дім Милосердя», який був започаткований дитячий будинок, благодійний фонд, який допомагав людям з різними соціальними потребами. Потім з'явилася ідея зробити своє виробництво. І першочергова ідея була – це побудувати свою професійну кухню, яка би могла виготовляти обіди, яка би могла реалізовувати всі ті проекти, які є по допомозі людям, які не мають можливості собі цю їжу купити. І також вже з цим усім прийшла ідея, чому би не вирощувати свої овочі, не тільки їх готувати, але щоб їх вирощувати. І тоді створився такий соціальний проєкт, як «Мерсі Фарм». Теплиці «Мерсі Фарм» простягаються на близько 1 гектар землі. Такі масштаби цього виробництва. Найбільш пізнаваною культурою господарства є картопля сорту «Гранада», огірки та помідори. Наш славний огірок «Корнішон» вирощуємо як для себе. Ми не застосовуємо в своїй діяльності при вирощуванні нашої власної продукції пестицидів. Загалом 22 культури вирощуємо. Але поки що ми не можемо забезпечити цикл безперебійний, тобто, але маємо такі овочі, які постійно є у нас. Тобто постійно є в нас наявності огірок «Корнішон», картопелька наша бананова. З цих вирощених у теплицях овочів кухарі підприємства готують їжу. Основна ціль – забезпечення гарячими обідами потребуючих і малозабезпечених сімей з різних районів Закарпаття. «Мерсі Фарм» злагоджено співпрацює з територіальними організаціями опіки, благодійними фондами, волонтерами, соціальними службами, сільськими радами та іншими інстанціями. Всі об'єднані навколо світлої ідеї – зробити ситими щодня близько 1000 потребуючих цього краян. Сьогодні від 800 до 900 обідів гарячих ми організовуємо щодня. З понеділка по п'ятницю волонтери, соціальні служби, соціальні працівники, сільські ради, вони забирають з «Мерсі Фарм» обіди. Частина обідів в замороженому вигляді, вони відправляються на різні бази, на точки, які «Дім Милосердя» має по області, в різних районах Закарпаття. Це вже праця соціальних працівників. Вони приходить такий момент, якщо б ви застали, їх не під'їжджають і все там грузиться. Різні територіальні організації опіки, благодійні інші фонди, з якими ми співпрацюємо. І це все вже завантажується, і хтось адресно розвозить, хтось комплексно, наприклад, везе на товариство інвалідів. Там багато везеться, або будинок престарілий. А хтось адресно, є соціальні працівники, які адресно розвозять вже по району, по домах. «Мерсі Фарм» функціонує і як бізнес. Продукцію підприємства можна купити в магазині і навіть відразу поласувати нею в кав'ярні. У нас є люди, які трудоустроєні, достатньо багато людей. Якщо з підприємцями, то вже близько 65 людей. У нас є рахунки, тому ми працюємо як типове виробництво. Ми продаємо в нашому магазині, в якому продається наша продукція. Також в нас є виробництво, своя пекарня, в нас є свої поля. Дітки з обмеженими можливостями можуть у нас, ми можемо продати їхній товар. Ось такий інформація. Це без прибутку, без нічого. Тобто це як їм іде така допомога. Ідея от «Мерсі Фарм» – це є рівень отута, який від серця і тут в голові. Не просто прожити своє життя і думати, знаєте, як є така поговорка, пожрати, поспати, погулять, сугубо такими інстинктивними. А що я можу зробити для того, щоб змінити якусь ситуацію, коли я бачу десь біду або бачу якусь занедбаність? І кожному з нас, певно, треба поставити собі питання, а що я можу зробити, аби змінити це? Чим можу бути корисним? Чим я можу допомогти? У благодійному підприємстві підкреслюють, «Мерсі Фарм» – це не робота, це стан душі. Нам не байдужа чужа біда. Тут всі однодумці. І це працює. Сьогодні дуже багато можна жалітися, можна дуже багато казати, що не так.
але є дуже багато, що я вже сьогодні можу зробити. Якщо ми бачимо несправедливість, то давайте станемо самі справедливими. Якщо ми бачимо нечесність, то будемо чесні. Якщо ми бачимо обман, то давайте ми не будемо обманювати друг. Тобто, якщо кожен із нас щось зробить добре, щось зробить корисне, то воно з того починається. Тому хочу побажати не пропускати своєї можливості щось зробити корисне, полезне. І я думаю, що вам от того буде набагато приємніше на серці.